Цей проект народився 5 років тому та став хітом в 60 країнах світу. Єдине шоу, переможці якого співають на стадіоні. Перемагають у міжнародних конкурсах. Стають новими зірками. Шоу, яке повертається на 1+1 щовесни. Останній шанс стати голосом країни. Сезон голосу. Нову сцену, нові емоції, нові голоси. Та об'єднує мільйони українців. Голос – це переломний момент в моїй житті. Я приїхав скоро до Донецька. Цією біллю треба ділитися. Я розумію, що це мій єдиний шанс. Почати нову життя спочатку. Це моя мрія. Я прийшов сюди за мрією. Цього сезону найамбітніші тренери повертаються. Ви саме той, хто мені потрібен. А я чекаю тебе. Я закінчив консерваторію. Тільки я знаю, що робити з вашим голосом. Серед них співаючий продюсер, який змінить правила гри. Якщо любиш хіп-хап, тобі завжди допоможе Потап. Їхня місія – знайти унікальний голос, який розтопить мільйони сердець. Ти – голос країни. Боротьба світоглядів. Я сам лірик, я знаю, як співати ліричні пісні. Саша лірик, я продюсер. Я не вмію так от бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Дайте поговорити, що ж нас так багато. Помовчи трошки. Потап, давай! Повний неадекват. Битва титанів. Я хоча б не бігу на сцену танцювати. Ти подивись на себе, куди тобі бігати? Жінка в цій дуелі лічна. Такими ви їх більше ніде. Я така кіска. Та ніколи не побачите. О, запрещені прийомчики пішли. Бем, бем, бем. Це був розрив. It was fucking cool. Я була його бейбі tonight. Я тут пасу. Не знімай! Життя починається з голосу. Я не здамся. Я здаюсь. Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, добрий вечір. Це шоу «Голос країни», 5-й сезон. За весь цей час наша сцена почула сотні унікальних голосів, імена співунів на устах у кожного, і про мене теж скажуть. Це ж та Оля, що голос вела. І взагалі, життя починається з голосу. Ми з вами будемо одержимі пошуками найкращого голосу. У нас будуть поводирі. Мудрі наставники. На перший погляд вони милі та мирні, але насправді затяті конкуренти. Олександр Пономарьов. Олександр Пономарьов – легенда. Легенда консерваторского пения на эстрадной сцене, который исполняет самую главную музыку в нашей стране. Он исполняет гимн Украины. Я помню, как я передавала диск со своими песнями Александру Пономареву. Диск с песнями начинающих певиц. Саша, Саша – душа проекту. Немає думки його трогати. Тим більше він боксер. В Україні потрібні українські артисти. Дуже багато англомовних пісень і дуже мало українських пісень. Мені їх не вистачає. Тіна Кароль. Тіна Кароль – это, ну, это одна из самых, на мой взгляд, лучших и любимых моих певиц, потому что, когда она поет, хочется рыдать сразу. Ее самопожертвование, ее возложение, ее судьбы на алтарь музыкальный помогает людям пережить свои проблемы. Співачок, які б могли по-людськи розкриватися, так, ну, справді дуже небагато, вона одна з них. Я хочу в этом проекте вселить надежду нашим українцям,
тем, которые мечтают петь, тем, которые просто сидят у экрана. И чтобы они попали в сказку. «Голос» — это потрясающий проект. Потап. Коментувати Потапа – це все одно, що коментувати наших політиків. Потап, він такий епатажний, все время продюсер і дві студії у нього. Благородний, образований, умний, він артист, він театрал, він актер. Ви це все увидите. Я дійсно реальний продюсер серед всіх. І реально зі мною у «Голосов» може вийти дальніше співробітництво і кар'єра. Святослав Вакарчук. Слава Вакарчук – это вообще человек, икона. Это человек, который пишет настолько проникновенные тексты, настолько он самобытен, настолько он честен в том, что он делает и говорит. Это невероятно захватывает. Потрясающе поет. И он завораживает магией в каждом пропетом его слове. Славою мы грыземося інколи. Ну, так, нормально. Десь сміємося, десь сваримося. Я сюди не прийшов бавити людей. Я прийшов вчити викладатися по максимуму, показувати свою душу людям і співати. Це ми зробимо. Состав тренеров в этом голосе профессионален, настолько аутентичен, эклектичен, разнообразен, что с каждым из тренеров хочется побороться. С каждым. Наставникам доведеться обрати 14 учасників до своєї команди. Це шоу «Голос країни», 5-й сезон. І ми розпочинаємо!